680 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Також Сили оборони України знищили 4 ворожі танки, 5 артилерійських систем та по 4 одиниці бойових броньованих машин і засобів протиповітряної оборони. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 22 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 185 730 окупантів. Російська армія втратила 3672 танки і 7130 бойових броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 2832 артилерійські системи загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 289 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 293 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5718 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2398 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 337 одиниць. Дані уточнюються.